Вулиця Зернова поєднує проспект Гагарина з вулицею Морозова. Не дивлячись на доволі вигідне сполучення, водії намагаються уникнути цього шляху усіма можливими способами, і це не дивно. Ось дивіться, у цих кратерах можна легко залишити колесо або бампер. Оминути цю дорогу не виходить у Іллі. Чоловік має гараж неподалік, тож їздить тут щоденно протягом 10 років. Ці мандрівки постійно влітають у копієчку, констатує водій. Всі розходники, всі ходові частини, стойки. У мене шкварня навіть тут, коли колесо відвалилось в одній з ям, прийшлося ремонтувати. Ну, так як є, живемо. Сплошні ями вже тут. Столько номеров потеряли, столько бамперов побили, вже ну, можна було, не знаю, хоч як-небудь відреагувати. І підтвердження не змушує на себе довго чекати. Ось, дивіться, за кілька метрів знаходимо пошкоджений бампер. Комусь тут було непереливке. На узбіччі ми знайшли ще декілька відірваних від автівок деталей. Власники гаражів розповідають, тут це явище постійне. Тільки приберуть одні, з'являються інші. Це не дорога, це направлення. Ну, ви ж бачите, яка дорога. Він тільки що їхав, зацепився днищем, слышали? Щоб оминути проблемну ділянку, водіям треба зробити неабиякий гак. Тож іноді доводиться робити вибір на користь цього шляху. Можна. Діло в тому, що наступна вулиця – одностороннє рухання, направлення на Гагаріна. Це тільки Герой Сталінграда. Герой Сталінграда, в час пік там пробки звичайно. От зараз вже починається, зараз пробки. За підрахунками керманичів, проблемна ділянка займає десь півкілометра. Її не ремонтували понад 15 років. Світлана Гіченіна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».